20 мільйонів гривень на сприяння розвитку підрозділів територіальної оборони. Одеська міська рада затвердила відповідну програму на майбутні 2 роки. Майже половина з визначених у документі коштів піде на ремонт та облаштування приміщень підрозділів тероборони. Щоправда, яких саме, ще не зрозуміло. У мерії наполягають, що держава має сама надати нерухомість, адже володіє достатньою кількістю житлових та нежитлових об'єктів на території Одеси, які відповідають вимогам закону. До органів місцевого самоврядування Одеси надійшло звернення щодо виділення з цією метою 1200 квадратних метрів приміщень. Шановні депутати, давайте відверто. Чому з цим питанням звертаються до органів місцевого самоврядування? Коли центральні органи влади мають в Одесі свої приміщення та території. Тим більше, що до штабів тероборони висуваються підвищені вимоги до охорони, зберігання інформації, зброї та інші критерії. Ще 10 мільйонів підуть на матеріально-технічне забезпечення підрозділів, засоби зв'язку, оснащення і провіант, а також на систему військового обліку і планування. У сесійній залі проєкт закону викликав жваву дискусію між представниками ОПЗЖ і Євросолідарності, зокрема в контексті всеукраїнського політичного дискурсу. Правильне меседж, що ми будемо воювати і ми будемо відстоювати нашу батьківщину. І це повинні зрозуміти всі. Шановні колеги, ця програма дуже потрібна нашому місту. Що ви творите, колеги? Ви розумієте, що ви зараз продовжуєте вот эту череду дезінформацію, запущену Западом? Ви зараз просто будоражите населення, розказуючи о некому міфічному вторженні, з якого вже весь мир сміється. Уже всі признали, що це абсолютно нереалізуємо річ. Ніхто не збирається на захват, нікому ми не нужны. У результаті депутати більшістю все-таки підтримали цю програму, навіть деякі представники ОПЗЖ. 37 обранців натиснули кнопку «За», 2 – «Проти» і 11 – не голосували.